чарівно красиве село Ставище на Київщині. А? Хто це запалив? Ти тут присутував. Де? Та воно бомжі оці. Де вони? Воно сидять. Я тільки що питав у них. Зараз лічить буду, лічить. 27 червня 1664 року. П'ятнадцять хвилин останніх в студії Дока. Супер! Завищанці, круті! Як можна цих людей комусь віддати, коли вони так вірять? Завищанці, круті! Я тут буваю з дитинства, і мені здавалося, що це містечко таке дуже цікаве для мене, але я не знала, що воно цікаве для світу. Церкви Святого Пророка Предтечі Хрестителя Господнього Іоанна. Сьогодні ми в приймальні Леоніда Петровича Джужика. У книзі має дуже конкретну назву – Ставище, 15-16 червня 1919 року. Я обіцяв. Зараз я тебе. Один пацан, коли приїхав знизу на велосипеді, оце він бочки ці запалив, скажеш. Хай лічить.